Вітаю! В ефірі новини у студії Діана Ярошенко. О 17-й годині у Думівці Пласту в Тернополі розпочнуться Андріївські вечорниці. Участь можуть взяти хлопці та дівчата віком від 13 до 18 років. Про це розповіла координаторка пластових проєктів у Тернополі Наталія Зелінка. Андріївські вечорниці завжди поділені на дві частини. Перша частина – це є така сакральна таємнича частина, де тільки дівчата збираються і проводять такі ритуали, називаємо це так, ворожіння, для того, щоб дізнатися свою майбутню долю, дізнатися, скільки років їм ще юнакувати і тому подібне. А інша частина – це вже будуть забави, ігри з хлопцями, але перед тим дівчата необхідно зробити їм пастку для хлопців, для того, щоб їм попасти в домівку. Тому тут будуть найпідверні, найтакі казушніші такі пастки, які хлопці повинні здолати для того, щоб почати мати забави з дівчатами. Таким цікавих ворожінь це є на перстені і воду, де самий перстень прив'язують до відповідної нитки і опускаючи воду, і скільки перстень вдарить об стінку шклянки, через скільки років приблизно ти зможеш одружитися. Наталія Зелінка каже, Андріївські вечорниці пластуни проводять 30 років. Влаштовують їх для того, щоб популяризувати українські традиції. Спортсмен з Тернопільщини встановив рекорд у стрибках у висоту на міжнародних змаганнях з легкої атлетики «Коледж Оупен» на манежі у Івано-Франківського коледжу фізичного виховання і спорту. За перемогу змагалися команди Польщі, Молдови та України. Участь брали атлети 2001-2004 років народження. Більше в матеріалі Андрія Паньківа. Марта Шумада з Польщі. Займається бігом 2 роки. Каже, що на таких змаганнях вперше. Я сьогодні буду бігати 400 метрів і завтра 800. Я очікую рекордів. Я не очікую ані медалі, ані нічого такого. Я очікую, щоб свої там цілі, як я собі видумала, їх просто осягнути. Йордан Адріан змагається в бігу. Виступає за національну збірну Молдови. На цей турнір приїжджає втретє. 2 попередні роки виборював призові місця. 2 роки підряд я займав тут перші місця на дистанції 400 і 800 метрів. Минулого року я встановив рекорд тут на 800 метрів плюс. Найважче – це 400 метрів бігати. Це найскладніша дистанція. Але я більше сфокусований на 800. На 800 я вже майже майстер спорту. Очільниця делегації із Молдови Вероніка Тимбур говорить, що її підопічні беруть участь у такому турнірі вже всьому. Команда складається з 7 учасників, 7 спортсменів і тренер. Мої підопічні беруть участь в наступних видах – 400 метрів, 800 метрів, 1500, 3000 метрів і є ще дівчинка на 200 метрів. Сподіваємось виставити естафету. Денис Загалюк із Тернопільщини. Сьогодні встановив рекорд у стрибках у висоту. Рівно 3 роки назад я перший раз сюди приїхав, це були мої перші виїзні змагання. На змаганнях для мене найважче – це… коли я не повторю рекорд або його не поб'ю, тобто покажу поганий результат. А найкраще це, коли я його поб'ю, от сьогодні я побив. Рекорд у мене був 190 см, сьогодні стрибну 195. На ці змагання їдуть кращі атлети на даний час для набуття досвіду. Про це говорить президент обласної федерації легкої атлетики Віталій Матешко. З його слів, база для таких змагань в Україні наразі недостатня. Спортсмени будуть змагатися в бігових дисциплінах, спринті, середніх бігах, довгих дистанціях, спортивна ходьба, стрибки, висота, довжина, потрійний. Також буде естафета і штовхання ядра. Наш манеж не є класичним, тут коло 150 метрів. Для змагань такого рівня має бути коло 200 метрів. Але тим не менше ми змагаємося, ми використовуємо цю базу, яку маємо, і вона дає нам можливість бути конкурентно здатними в легкоатлетичному середовищі України. Андрій Паньків, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.